Як це почалось, підтвердилося вже напад по повномасштабній російській агресії. Рота на БТР, ми зібрали всі боєприпаси, погрузили в БТР і видвинулись в Харківську область на окружну десь приблизно 10:30-11 ранку розпочались бої під Харковом. Повномасштабне вторгнення нацгвардійця Олександра Якушева застало у Харкові. 23-річний чоловік до служби у війську закінчив індустріальний коледж у рідному Кривому Розі та півтора року працював помічником машиніста електровозу. Ми тільки заїжджаємо в вартах, на казаках, там, на бетерах, на тинтованих мазах. Ну і вороги починають обстріл з 120-го міномету. Нам пощастило, що не був такий прицільний вогонь. Ми зайняли позиції по окопам, по бліндажам, по воронкам, щоб якби не були на відкритій місцевості. Ну і вони побачили, куди ми по бліндажам позабігали, і почали критися на адреналіні, все на емоціях. У першому бою побратима поранили у голову. Після 6-7 прильотів по бліндажу перекриття було перебите. Був 300-й, 300-го ми тянули всім нашим взводом. В голову висок був поранений, це вважався важкий, він втрачав свідомість. Ми його перебіжками несли, носилки, ви розумієте, 4 людини. Ми його перебіжками біжимо, просто галопом з ним. Якби. Ну, це було складно, але ми цій людині врятували життя. Олександр Якушев каже, під час нашого контрнаступу у вересні 2022-го їх підрозділ перекинули до українсько-російського контрольно-пропускного пункту Гоптівка Харківської області. Гранатометник був. Ну, я стріляв як і СК, так і з гранатомета. Ну, коли були русські, якби, ми насипали з відстані з гранатомета і з навісу, і так по посадці, ну, і ЗК сипали. 1 січня 2023 року вночі заїхали до Бахмуту, де були постійні штурми, говорить нацгвардієць. Виходає прихода артилерії, це всі вспишки вночі. Все просто зарєва, все сіяє, якби ти дивишся. Ти розумієш, ти вже пристріляний воїн, ти розумієш, що це все вже вибухає, все взривається, осколки розлітаються. Ну, це така картина, знаєте, яку не передати словами. Ми тримали позиції, якби, ці в приватного сектора. Ну, вороги кожен день, якби, штурмували. Якщо ми відбили їхній наступ, там, положили чоловік 15-20, там, їхню там групу штурмову, там все складалося з вагнерів. В одному бою поклав 4 ворогів, розповідає нацгвардієць. Ну, я висунувся зі своїми 12 магазинами АК-545, ну і почав насипати. Якби. Ну, в момент того, як насипав, там у них діжка якась, цистерна горить з топливом, там вони з домів висуваються. Я бачу, висувається, один вагнерівець висунувся, я туди магазин висипав, я бачу вже там, ну, як в слідуючу точку насипаю, бачу, там вже ніхто не двигається, не сипе, лежить. Потім інший. Ну, так я нарахував 4 вагнерівця. Олександр каже, поранення отримав під час засідки на ворожу диверсійну розвідувальну групу. Ждемо вже цю групу, яка повинна бути проходить. Ми її повинні були покласти, ми були ворожені до зубів. Виход, свист, міна влітає, розривається. Все, якби. Ну, я там трошки втратив свідомість на якби хвилинку десь так. Думаю, побратими всіх поклали, я думаю, сам. Це саме такий був більший страх. Ну, потім прокашлялись, вони, оказується, просто так само контузили. На жаль, там було 2 200-х в разі прильоту і 3 300. Я був 300. На одній нозі довелося скакати 1,5 кілометри до місця евакуації, розповідає Олександр. Нацгвардієць проходить реабілітацію після поранення на Хмельниччині. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.